Друзі, запрошую всіх на канал Уніан, запрошую до Запоріжжя, де Луганська Зоря приймає ФК Львів. І ви бачите, яка зараз погода ось по цій графіці в Запоріжжі. Якщо комусь зараз дуже холодно, якщо хтось відчув, що настає зима, чи то пізня осінь, ні, неправда, в Запоріжжі все чудово, плюс 16, і нас очікує футбольна спека. Зоря приймає ФК Львів, команди, які не так далеко зараз у турнірній таблиці. Ще одна подача, штрафний майданчик, удар. Дуже непоганий удар. Зрізався м'яч у дальній кут, Харатін бив головою. Давайте дивитись крупніше на цей епізод. Перестрибнув одразу кількох опонентів, не Харатін, а Чечер. Харатін був трошки далі і якихось міліметрів не вистачило, аби поцілити у ворота. Був у протиборстві з Караваєвим. Ось цей епізод. Дуже неприємно футболісти зіткнулися головами. Це Володимир Адамюк. Западня. Луїс Феліпе. Невдало виходить. Втрати ворота. Зараз Луїс Феліпе. Тейлор. Ух, який небезпечний момент. Дуже невпевнена зараз гра була у Луїса Феліпе. Як на мене, в абсолютно непотрібній ситуації він витягнувся, висмикнувся вперед, потім ще й ворота втратив. От давайте дивитись. Там був ще один захисник і навряд чи була позиція для удару для Тейлора. І дуже пощастило Луїсу Феліпе, що замість нього тут відпрацював Михайличенко. Забрали м'яч у Путраша. Караваєв. Рафаель. Рафаель б'є! Ближній кут. Непогано приклався. І удар від Бруно. Кілька рикошетів. До воротаря знову м'яч не доходить. Знову помилка на рівному місці. Лукас Тейлор! Поперечка! Абсолютно метушлива ситуація вийшла. Якийсь просто парад помилок. Подивіться, кілька рикошетів. Ніби нічого страшного, але що сталося? Що сталося в тому епізоді з захисником Зорі? 6-6 по ударах, ми вже бачили цю статистику. Абсолютно рівність, навіть по кутових 4-4. І зараз задіє центральну зону Караваєв. Леонардо! Леонардо техніку демонструє. На лівий фланг атака перейшла Михайличенко. І під удар Харатіну. Блокує Джонатан. Хай там м'який гострий штрафний зараз у Зорі. Подача йде. Литвин. Леонардо! Бандура вибиває. Кутовий зараз для Зорі. Леонардо міг дебютний м'яч забити. Отут поборовся Литвин. Просунув м'яч просто на Леонардо. І ударна позиція в нападника. 0-0 в цій грі. В дуже рівній грі. Чемпіонат України триває. Триває чемпіонат України на наших телеканалах. 14-8 по ударах. Бачите, Зоря Львів переграла. Чекаємо наступних матчів.